Так, друзі, щось я засидівся на тому обіді з тими равіолями. Треба йти щось трохи ще позбирати. О, знову летять. Вони тут по три літають тут. Але десь хмари дуже низько, їх не видно. А ні, вон полетів один. Бляха дуже швидко летить. Так, я маю надію, що тут хоч щось знайдуся, щоб не переїжджати вже далі. Так, зайшов я до того лісочка. Щось тут вроді би є, але не так, як було в тамтому. Дуже мало. Поки що збираємо, що є. Грибочок. Гарний білий грибочок. Дивіться, який. Ух, який класний. О, вилазь. Дивіться. Цікавий, так? Твердий. Чуєте, який звук? Ух. Класний. Заліз той лісок і так ту черничку тут збираю, збираю потрохи. Бачите, вона така є. Ой. Така на довгих гір. О, ще такий гарний. Тоже. Я такий не беру. Бачите, от ці, що ростуть, під деревами такі, де листя є, вони відрізняються від тих, що в лісі тому моху. Оце, типу, як білий, похожий, типу, такий. А там ті такі, вони йдуть інакше, червона в них шапочка така. Дуже така, ух, який мурашний, йоки. Така яскрава, а тут вони такі біліші на тих листях. Збирав, де моє відерко? Ще які, бачите. Вони ще білі, дивіться, три зразу. Вони вже чотири, вони вже все. Так, гриби вже відходять. Дивіться, зараз два дня тепло йде, сонечко. І гриби закінчились. Майже закінчились, там ще деякі доходять. А завтра знову показую, буде цілий день дощ лити сильний. О, дивіться, які ще білі. Добре, такий великий, і там два таких великих. І цей. І можливо, знову підуть гриби. А що це таке? Бачите, якісь дзвіночки такі. Реально дзвіночки. Короче, з тим прибавили. Все, нема грибів. Хватає. Бачите, вітер вже наганяє хмарки. Скоро буде. Вночі почнеться, напевно. Я, коротше, зайшов сюди, аж сам низ, аж до болота. Бачите, дійшов. То вже таке пішло болото гарне. Машина аж там далеко. Хожу тут, хожу. Ну, чого я сюди пішов? Нема тут ягоди десь так. Кущики одиночні. Коротше, тільки час марную. Треба було переїхати наступний десь ліс. Ще йду сюди в сосни, гляну, що тут робиться. А нічого тут не робиться. Одна трава і гриби всякі різні, непонятні. Десь не десь якісь кущики, чорнички. Mm-hmm.
Ага, приністе одне відерце. Все, що я там зібрав. Такий кусок обійшов. Одне відро. То не повне. Душа зараз попити його ліс, прийду знизу. Там тайчики трошки лазили. Але ми там трохи побули і поїхали, там не збирали дуже. Гляну, може там хоч би ще одне відро зібрати і треба їхати вже здавати ягоду. Їду я звідси вже, нема тут вже нічого. Сюди вже тайчики побрили. Те, що мені вдалося вчора назбирати, туди ще трохи сьогодні дозбирати і все. Треба десь тут знайти ще точку. Вона тут родила, треба знайти десь ще місце, де вони ще тут не збирали. От проїхав метрів 300, навіть не 300, 200 може. Так просто зупинився глянути при дорозі, тут така гарна черничка, того в лісі. Видно, що тут не збирали. Там пройшовся далі, дивлюся, що позбирано, а тут видно пропустили кусочок. Бачите, така гарнюська. Хороша ягодка. Я може ще трошки хоч тут назбираю пару грибінок. Погляньте. Мухомори. Чорноголовки. Підосичники, як їх там правильно. Ще якийсь білий, непонятно. Тут білі грибочки вже старі. А от один. Один взагалі у нас. Просто бомба. Який звук класний. Ух, який гарний. Просто красиво. Все. Тут зібрав трохи. Трохи там ящик назбирав, то третій повний ящик буде. Я думаю, десь до 40 кілограм буде. Бляха, мені ці павуки вже замахали. Лазять мені, лазять по вухах, по шиї. Може 38 кілограм, бо це не повний. Який сьогодні день релаксу. Не дуже сьогодні день. О. Їдемо, зараз загружу. Біду додому, загружу машину ящиками і їду здавати. Ось скільки дерева наскладали. Рубають тут і рубають.